Сумщина в шоці. Накази бомбити, руйнувати, вбивати надає земляк. Генерал-полковник Віктор Познихір. Третя людина у вищому військовому керівництві і віднедавна керівник Генштабу РФ. Народився, ріс, вчився Віктор Познихір у селі Дубов'язівка Конотопського району. Місцеві просто вірений муть, як таке може бути. Вони пережили окупацію рашистами, зараз щодня тремтять від вибухів. І дякувати за це треба своєму земляку і колись сусіду. А це мені сказали, що каже Познихір Вітька. Командує, бо це вообще в шоці. Ну, да, хай би це, ну, це ж свою Україну, да, вообще так. Ну, да що ж, не один він, навіть ж таки падлюка. Самий українець був. Да, сам українець і з цього самого тіста вирос тут, не знаю. Та всі отак, всі за його балакають. Ну, в шоці всі, так? Так, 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 так. Я би на його місці, звісно, розчиталася з должності, пішла б лучше підмітати мітлою, ну не воювати проти своєї родини. А ось це сама та хата у Дубов'язівці, де народився і виріс теперішній російський кат генерал Віктор Познихір. Його батько був колись у селі завклубом, мати завгосп у дитячому садку. Пані Тетяна згадує, Познихіри були гарними людьми. Сусіди ми були хороші, нічого. Обращались нормально. І він приїжджав, Вітька, і здоровкалися, і балакали. Ну, нормально. Днів 2-3 приїде, походить він із матір'ю на кладбище, як вже батько помер. І ходив він, і воду провів, і газ провів для неї. Обращався він до нас хорошо, і не знаю. А так. А тепер бомбить. А тепер бомбить. Ну отож. А що в голові в його? А зараз здурів. Ну то ж разом з Путіном, як Путін, так і він. Генерал Познихір останній раз приїздив у Дубов'язівку у 2013 році, кажуть сусіди. А потім все. За рік вже поспіхом вивезли з села матір. І от як 14-й год почався, отож все заврюха вже, то сестра приїхала його і забрала матір і увезла. А куди? У Саратов. Залишилася у Дубов'язівці лише батькова могила. Надгробний пам'ятник Віктор Миколайович Познихір. Дата народження і смерті, і театральні маски. Хороша, поважна людина, за словами місцевих, яка пустила у світ військового злочинця і ката українського народу. Про рашистів нині тут кажуть тільки так. Шакали вонючі, все. Я скажу, і мене подерують всі. Шакали вонючі. А ще місцеві розповіли, що у генерала Віктора Познихіра був єдиний син, але пішов молодим у засвіти. Тож, виходить, немає у цього бідосі ні дітей, ні онуків. Лише купа кривавих грошей і статусна на РФІ робота по знищенню українців. Особисто кожному нашому земляку і його землякам ну, ставить так багато запитань, що йому там таке зробили і що його змушує. Тут або гроші цією людиною, кроваві гроші керують, або на нього дуже ця система проросійська тисне, керівництво цієї держави дуже тисне. Або тут, чортяка. Або чортяка. Для мене це, ну, це якийсь Іуда, такий зразковий Іуда, який може тільки представити, уявити в своїй хворій уяві. Як. На своїй малої батьківщині робити безчинство, ну це для мене це шок. Чого він може це робити? Тому що він, або хтось його в дитинстві, може, хтось образив, і в нього якісь образи перетворилися в фобію, тепер вони там разом з містером Путлером там сидять в бункері і сочиняють, як би ще комуніті там сидіть, якісь знайти якісь бендерівців вимишлених чи ще щось. Хай то покається. Перейде на сторону добра, може люди його простять. Може підняти білий прапор, хай рашистським всім своїм підлеглим, каже, хай складає зброю, вертається до себе додому, до своїх сімей і оставлять нарешті в покої нашу Україну. Бо Україна понад усе, слава нації і смерть ворогам.